Для того, щоб її використовувати як військову базу. Інших пояснень тут Ну, а есть немає. потенциальная угроза для материка с Крымом? Звичайно, є. Боже, Путін, єдине, що його зупиняє від того, щоб напасти на Україну, це певні перестороги перед світом. Я не кажу перед Заходом виключно, але перед Сполученими Штатами, перед Європою, перед Азією. Перестороги. Якби цих пересторог він не відчував, він би вже знищив Україну. Його точно не зупиняє там бажання зберегти людське життя українця або росіян. Це для нього взагалі не аргумент. Ми бачили, як в Сирії вони знищували сотні тисяч людей. Просто отак от Путін давно вже перейшов межу, яка притаманна звичайній людині з її мораллю. Тому говорити про те, що його тут щось зупиняє, ні. Його зупиняє лише те, що його зупиняє. Санкції можливі потім. Що його зараз може зупиняти після того, як він провів обнулення своїх строків і для себе визначив абсолютно реальну перспективу на пожиттєве своє перебування в якості володаря Росії, собі президента, чи як він це собі хоче називати. Це реальна загроза для нас, тому що певний період він грався з певними стратегіями збереження влади в своєму колі. Причому він реально віддає собі ціну в тому, що він не вічний. Поки що, слава Богу, технології не дозволяють жити вічно. І тут я кажу слава Богу, бо принаймні це дозволяє нам бути впевненим, що який би не був диктатор і загарбник, він залишить світ живий через якийсь час. А как нам влиять на ситуацию с милитаризацией оккупированного Крыма, с милитаризацией акватории Черного моря и акватории Азовского моря? Потому что сейчас же идет и фактическая оккупация Азовского моря тоже. Два способи є. Перший, Хотя у нас есть решение Генеральной Ассамблеи Организации Объединенных Слухайте, Наций. кого зупиняє рішення Генеральної Асамблеї ООН? Давайте подивимося на історію і всесвітню, і побачимо, що нікого воно не зупиняло. В основному Росію не зупиняло. Росія один із основних порушників більшості резолюцій ООН, і чхати вони хотіли насправді на резолюцію ООН. Що Росію зупиняє, це ціна на нафту. Що Росію зупиняє, це зупинка будівництва нафтопроводу «Північний потік-2». Це їх реально зупиняє.